Прогноз погоди на 15 квітня. День неділі – п'ятниця. Схід сонця о 6 годині, захід о 19 годині 42 хвилини. Місяць у Леві йде 9-та місячна доба. За народним календарем 15 квітня вшановується пам'ять преподобного Тита, чудотворця, і мученика Полікарпа. У народі Тита називали людоломом. До середини квітня виходили зимові припаси. У народі говорили – нічого немає ні крихти, ні зерна, ні краплі. Полікарпів день – початок безхліб'я. Наші пращури вважали, якщо у цей день весняні води течуть повільно, лід тоне, значить буде тяжко людям у цьому році. А ось якою буде погода 15 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 15 квітня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку можливий сильний дощ, у день він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 75%. В Миколаєві нічна температура плюс 11, а в день плюс 17. На території області у Первомайську, Вознесенську, Жноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 11, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 16, плюс 18. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре.